Пані Тамана вітаємо вас у Львові, аеропорті Смітана на Галицьку. Місцевий час за 25 хвилин, 5 вечора. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях, застегнутими ременями безпеки, замкнення табло, застегнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишилися.
Thank you.
назвали, скажи мне. Украина! Давай. Александру, будь ласка, аплодисменты. Я бачу, вы збирали на совесть. Зайшли навіть на сусідню вулицю, збирали. Кілька. Ще одна пісня, я роблю маленьку паузу. Але тільки нема, так що я не знаю. Вже є 8? Скільки нас є? Давайте. Кенельс, де? Yeah.